Головківський «Украгроком» Нива пізнала іще до матчу в першій лізі. Команди 26 вересня зустрічалися в грі однієї 16-ї Кубка України. Тоді тернополяни перемогли суперника з рахунком 3-0. Повторити переможну історію над «Украгрокомівцями» Нива спробувала і в чемпіонаті, оскільки досі тут, на рідному полі, команда іще не вигравала. Нива із перших хвилин заграла уважно в захисті та агресивніше в атаці і, як наслідок, досягла успіху. На 33-й хвилині подача із правого флангу завершилася взяттям гостьових воріт. Відзначився п'ятий номер Ниви Віктор Яневич. Гідно відповісти гості із Головківки не спромоглися. Рахунок першого тайму 1-0. По перерві Нива продовжувала контролювати гру і вже відразу могла рахунок подвоїти. Завадила поперечка воріт гостей. Будучи близькими до успіху, зелено-жовті продовжили свої атаки і врешті зуміли забити «Украгрокому» вдруге. На 62-й хвилині арбітр призначив пенальті. З реалізацією впорався Ігор Мельник. 2-0 на користь Ниви і в радість тернопільським вболівальникам. Настраювались на бой, і він сьогодні і був. Я скажу, по этой игре, ну как, можно сказать, счет не по игре. Проиграли стандарт, нам забили. Могу ребятам только сказать спасибо по такому тяжелому полю. И тем более у нас в лазарете много людей. Я только могу сказать спасибо. И всем болельщиков Тернополя поздравляю с победой. Эта команда, она достаточно такая цікава, бойова. «Украгроком», с ней важко играть, честно скажу. Це добре, що ми сьогодні добули першу перемогу домашню, тому що це такий, я би сказав, психологічний тягар на команді. Він, мабуть, давав себе в знаки. От, і радує те, що в принципі, от останні ігри команда в принципі, грає в свій футбол. Завдяки домашній перемозі Нива покидає зону вильоту і виходить на 14-те місце. Тепер зелено-жовті готуються до матчу проти кіровоградської «Зірки», яка у чемпіонаті поки восьма. Неодноразово дивились відеозаписи, і дивились останній матч в Олександрії, як вони грали. Ну, матч буде важким, а я скажу чесно, легких матчів не буде. Чому? Практично, якщо взяти першу лігу, всі команди практично рівні, повірте. Якщо в прошлому році були явні аутсайди, там Біла Церква, СК Одеса, сьогодні такого нема. Сьогодні люба команда може піднести сюрприз. Проти «Зірки» Нива зіграє на виїзді у Кіровограді в суботу 19 жовтня.